Вітаю, друзі! Одночасно декілька знайомих звернулись до мене з запитанням, а як я ставлюсь до ідеї Йонатана Марковича взяти на поруки екс-заступницю голови Офісу Президента Ірину Мудру, яку спіймали на корупційних злочинах. Ну як ставлюсь? Я прифігів. Я відверто прифігів від цього. Бо якщо сказати, що це треш, це нічого не сказати. І коли мене запитали, а як ти так ставишся? Вона ж має відношення там Марковича до всього іншого, і що далі? А якщо вона має відношення до накладання санкцій на мене, до речі, вона має. А як ставитись мене до цього? І, до речі, коли вона і Зеленський запровадили санкції проти мене, то щось Маркович промовчав. А взагалі я вважаю трешем і ганьбою, коли хтось намагається виправдати корупційний злочин. Або пояснити щось там мамлячи про те, що треба взяти на поруки. Кого? За що? Я, коли був народним депутатом України, 8-го скликання, я теж брав на поруки військовослужбовців. Я брав на поруки тих, хто захищав інтереси України, і тих, кого звинувачували сепари і проросійські адвокати в тому, що вони використовували зброю для захисту України. Сьогодні ці люди воюють за Україну. Сьогодні ці люди захищають територіальну цілісність України. Як Мудра захищає Україну? Коли вносить заставу за Галущенка грошима, які вона отримала від Міндіча, ви що, з глузду з'їхали? Як можна до цього ставитись? Взагалі, мені дуже сподобалося, як на це відреагував головний рабин України Моше Ровен-Ахман. Рав Моше дуже чітко сказав, що заява рабина Марковича про готовність виступити поручителем була його власною ініціативою і не позицією єврейської спільноти в цілому. Ба більше того, я з великою кількістю євреїв говорив, і вони всі обурені цією ситуацією. Обурені і, м'яко кажучи, ця заява їх не тішить. Бо вона показує, що або рабин не розбирається в цій справі, або йому так мізки хтось запудрив, що треба пояснювати, що трапилось. І більше того, коли людина під час резонансного судового процесу нагадує про свій релігійний статус, то люди сприймають це як використання авторитету релігійної громади. І про це теж каже Рав Моше. Більше того, не можна намагатися прикрити злочин якимось релігійним статусом. Я хочу пояснити. Рабини ті ж самі люди. Вони теж можуть помилятися. Вони теж можуть коїти вчинки, за які їм повинно бути соромно. Тому тут я ставлюсь край негативно до цього. Ба більше того, мені дуже не подобається, що дехто з довбограїв намагається використати це, щоб роздмухати антисемітизм. Поясню, про що йде мова. Я чітко знаю, хто запровадив проти мене санкції. Я знаю, хто давав команди слідкувати за мною ДВКР СБУ. Я знаю, хто використовував всю репресивну машину України для того, щоб в мене були проблеми. Там і Мудра, і Зеленський, і Штілерман, і багато інших. І яке в мене ставлення до них? Я їх називаю відверто. Організована преступна, злочинна група, династія. Більше того, вони саме за те, що я на них вказую, і борються зі мною. Бо мені байдуже, якої національності людина. Єврей, українець, росіянин, білорус чи поляк, якщо його дії шкодять Україні. І мені в будь-якому випадку не важливо, як хоче хтось національністю виправдати якийсь злочин. Але я і не узагальнюю. Бо більше того, я не вважаю, що всі українці такі, як, наприклад, Козак, заступник голови адміністрації президента Путіна, або Валька Матвієнко з Шепетівки, або Кириленко, а й та інші манкурти, які зрадили Україну і служать росіянам. Або той самий Ківа. Вони для мене не українці, а зрадники.
Ба більше того, я не вважаю, що по їх вчинкам треба узагальнено оцінювати всіх українців. Як і по діям Міндіча чи Зеленського не можна оцінювати всіх євреїв. Ба більше того, у Рава Моше загинув його син, прийомний син на цій війні. Береза, ветеран цієї війни. Але Зеленський чотирьохразовий ухилянт. І всі ми євреї, але різні. Бачите? Тому будь-хто, хто намагається роздмухувати антисемітизм, тут підіграє двом речам. По-перше, розколу всередині українського суспільства, а по-друге, спроба підмінити сенси формою. Тут варто теж звернути увагу на Рава Моше і на його заяву, бо він сказав, що жоден вчинок окремого рабина не дає нікому права ображати єврейський народ, поширювати антисемітські стереотипи або звинувачувати в цьому цілу громаду. Відміна аргументованою критикою, ненавистю за національні ознаки не має нічого спільного зі справедливістю, наголосив він. Сьогодні величезна кількість євреїв служить в Збройних силах України. Велика кількість віддала життя за Україну. Величезна кількість євреїв цього світу допомагають Україні. Якщо хтось скоїв дурню або злочин, то дурню треба засуджувати, а за злочин судити. Але не по національному принципу. Мудру судять не до того, що за неї Маркович вписався, а за те, що вона скоїла злочин. І це треба всім нам пам'ятати. Ба більше того, тут знову треба звернути увагу на заяву Рава Моше Асмана, що в умовах повномасштабної війни українці мають об'єднуватися, не шукати приводів до взаємної ворожнечі. Релігійні лідери повинні зміцнювати єдність, підтримувати людей і сприяти суспільному порозумінню, а не втягувати релігійні громади в політичне засудове протистояння. Закон має бути однаковим для всіх, відповідальність має бути персональна, а антисемітизм не має жодних виправдань, підсумував головний рабин України. І я з ним погоджуюсь на 100%. Ба більше того, зі мною в підрозділі служили представники багатьох націй. Були представники Вірменії і Азербайджану, були представники Угорщини, були представники єврейської нації, були етнічні росіяни, ну і, звісно, українці. У нас були цікаві два брати з Закарпаття. Вони розмовляли на дуже цікавому діалекті, і дуже важко було зрозуміти їх. Але їх вчинки всі були зрозуміли. Всі вони захищали Україну, і у всіх в них паспорт з тризубом. Бо всі ми були українці, ми залишаємось українцями. І це найголовніше. Українець визначається не лише по національності чи по паспорту, а по вчинкам і громадянській позиції. І оце найголовніше. Тому заява рабина, що він готовий взяти на поруки мудру, абсолютно безглузда і нічим не виправдана. Я не знаю його мотивацію, не знаю, хто йому запудрив так мізки, але я знаю тільки одне. Людина, яка скоїла злочин, має відповідати по закону. А рабин, або ксьондз, або мула, або батюшка не мають права втручатися в цю історію і своїм статусом намагатися витягнути її з-під відповідальності. Злочини не мають національності. Злочини мають оцінюватись судом. І от на цьому, мабуть, варто поставити крапку. А те, що росіяни будуть вкидати тези антисемітські і намагати розмухати цей скандал в Україні, я маю впевненість на 100%. І те, що маргінальний відсоток ідіотів це підтримує, так само. Бо в Україні ми або єдина нація, або нас дійсно розірвуть ті, хто хочуть цього. І висновки зробіть далі самостійно. Дякую, що дивились. Дякую, що поставили вподобайки, підписалися, прокоментували. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І поширте це відео. Це важливо. Окрема подяка за те, що підтримуєте ЗСУ, донатите на ЗСУ,
приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що в Україні є майбутнє. Тож гуртуємо всі навколо потреб ЗСУ, щоб у України було і гідне майбутнє. Дякую вам, па-па.